Ну, насправді, я задоволений учасниками. Доповіді були досить різнопланові, але вони цікаві і більшість була практично налаштовані доповіді, тобто, які можна реалізувати. Але я не дуже задоволений тим, що депутати проігнорували даний захід. Ну, то їх справа. Щодо конкретних цікавих проєктів, мені сподобався проєкт по виданню фотоальбому про Чернігів під час Великої Вітчизняної війни. Також мені дуже сподобався проєкт по молодіжному помічнику депутата. Тобто, я думаю, що клуб молодого політолога, в принципі, втілить до осені цей проєкт. Я думаю, що ми зробимо можливим контакт між депутатами і молоддю, яка прагне постажуватися і спробувати себе в ролі політика, помічника політика. От такі проекти мені здались найбільш цікавими. А велодоріжки? Велодоріжки – це масштабний, дійсно потрібний проєкт. Я думаю, він вже частково реалізовується, тема велодоріжок. Я думаю, що в подальшому велоспорт і взагалі велосипед як засіб пересування і як стиль життя навіть буде у нас популяризуватися. І це чудова ідея. Я думаю, тут навіть старатися не треба, все до цього йде. Ну, в принципі, якщо ви бачили, то молодь справді дивилася своїми очима на деякі проблеми, які нам вже досить відомі. Цікаво було чути всіх, всі точки зору. Цікаво було побачити, звичайно, там, чи співпадають наші точки зору на проблеми, чи не співпадають. Ну, і, скажу чесно, дуже багато цікавих проєктів, які мені сподобалися. Це від таких простих про встановлення турників цих брусів для занять до облаштування сквера біля будинку будівельників, як він зараз називається, я не знаю. В принципі, цікаво і все. Це головне, що можна це все зробити, ну, якби з мінімальними фінансовими затратами і з певними власним ресурсом. Сьогодні я презентував проєкт, видавничий проєкт фотоальбом «Чернігів. Місто, яке пережило війну». Це проєкт фотоальбому, який має вийти до 70-ї річниці визволення Чернігів від німецько-фашистських загарбників. Саме має на меті показати трагічні сторінки історії міста під час окупації. До нього йдуть фотоматеріали, які ще жодного разу не публікувалися. Матеріали, фотографії, які не були оприлюднені, як і передвоєнний, так і окупаційний, і післявоєнний, і відбудовчий період історії міста Чернігова. Колекція фотографій з'явилася за останні два роки. Колосальна просто колекція фотографій Чернігова під час окупації. Понад 200 фотографій вдалося зібрати. Колекція найунікальніша. Чому найунікальніша в Україні? Тому що до цієї колекції входять фотознімки, які були сфотографовані безпосередньо начальником поліції міста. Начальником поліції міста, так. Та багато фотографій, як перші дні окупації, та навіть до 42-го року, і навіть фотографії екстреної евакуації німців з міста Чернігова. Авторський колектив видання шукає підтримки у виданні цього фотоальбому. Просто, як кожна людина може допомогти, то ми, авторський колектив, просить відгукнутися всіх, кому небайдуже історія Чернігова, до якось фінансово допомогти чи іншими засобами, способами допомогти реалізації видання цього фотоальбому. Всі, хто бажає допомогти проєкту видання фотоальбому, звертайтеся до адміністрації сайту «Високий вал». Вам там нададуть координати авторського колективу. З авторським колективом ви зможете зв'язатися та запропонувати свою допомогу.